Співфінансування участі навчання дітей у приватних закладах в Одесі не проводилось. Наразі ми розробили новий проєкт рішення, він аналізується юридичним департаментом. Це дійсно дуже важке питання. Наприклад, у нас там прописано, що за наявності черги. От тепер чи може реалізовуватись це в Малиновському районі, де черги не буде, і наявні місця? Важко сказати. Тобто більше 6 тисяч дітей сьогодні отримують освіту у приватних, ну це і школи, і садочки. Ну, ось на даний час така інформація. Як тільки ми відпрацюємо, ми винесемо це рішення на розгляд депутатів Одеської міської ради, але знову-таки підкреслюю, компенсуватись будуть ці витрати тільки тоді, коли є черга. Коли є місця вільні, то, вибачте, можна піти до міського садочку і отримувати освіту там.